Він неймовірно ними тішився. Ще пак! Це аудіозапис казки «Музика серця» Валентини Семеняк, яку озвучила Єлизавета Панків. Це кадри зроблені під час запису казки. Єлизавета каже, була у ролі автора, від якого ведеться розповідь у казці. Було таке, що переписували багато разів, але були незрозумілі слова. Було спочатку було трішки важко, а потім все було добре. Я творча людина, і мені це до душі. Загалом казки озвучили 40 вихованців Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру. Діти розповіли, ролі яких персонажів озвучували. Я виконував роль і автора, і дієву особу, одну з головних. Я начитував казки і Ірини Мацко, і Валентини Семеняк, і ще багатьох різних авторів. Перші рази було дуже важко, але вже пізніше, коли ти вживаєшся в роль, то це дуже цікаво. Озвучував ведмедя в казці «Білка листоноша». Ну що, хочу жбаник меду мамі в презент, хай би бджілки посприяли в цім бажанні. Потім ведмідь розказував, що хоче подарувати цей жбаник меду. Дали, оскільки мого грубого голосу. Я читав Равлика, він вже був в садочку, доглядав виноград, потім він його сторожив і потім до нього доглядав. Я читав нормально, але трошки треба було, трошки зупинявся. Діти озвучили казки Валентини Семеняк, «Музика серця», «Бурмотійко і Даринка», «Баба Саба», Оксани Ратушняк, «Хмарка без опадів», Ярослава Підлужної, «Дзень зелень, новий день», Сергія Сірого, «Слоненятко Роні», Наталі Лобас, «Казка про брудне місто» та три казки Ірини Мацко, «Чорне серце», «Детектив Шерлі» та «Зламаний господар». Ці казочки я вибрала, тому що вони піднімають болючу для мене тему. Я думаю, для суспільства зараз це болючу тему. Це тема тваринок, відносин з тваринками, знущання над тваринками і дорослими, і дітьми, і отої, питання цієї жорстокості. Навчала озвучувати казки дітей художній керівник Тернопільської школи-студії «Мельпомена» Надія Шамрик. Перш за все, ми брали казочку, ми опрацьовували її, ми знаходили, яка ж все-таки тема, яка все-таки мета, що нам потрібно для реалізації. Ми намагалися оживити цю казку. За технічне забезпечення запису аудіодиску відповідала координатор проєкту «Скарби файного міста», керівник медіалабу Оксана Ратушняк. Медіалабораторія Палацу культури «Березіль», техніку, кого ми використовували, ми брали цю техніку, приїжджали сюди. Загалом по 4-5 годин підряд ми працювали над записом. 32 години начитування та декламації разом з художнім керівником Надією Шамрик. За 72 години обробив аудіофайли та написав музику для казок звукорежисер проєкту Тарас Сотула. Діти дуже старалися і гарно відпрацювали. Чистити не було багато, що такі деталі маленькі. Ініціатор проєкту Леонід Бицюра дітям, які озвучили казки від себе, та координатора проєкту Оксана Ратужняк, вручив подяки. Він каже, диски з аудіозаписами казок передадуть у навчальні заклади для дітей із вадами зору. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини.